От якраз, друзі, зараз будемо влаштовувати дискусію для того, щоб знайти істину, як то кажуть. Олександр Ярославович, одразу можу сказати, в чаті надзвичайно багато компліментів. Дякують вам за чудову інформацію, я більш ніж впевнений, що зараз будуть дякувати за дискусію, яку ми влаштуємо. Якщо ви не проти, звичайно, Олександр Ярославович Дзюблик у нас у студії знаходиться, Сергій Вікторович Зайков нікуди не тікає, залишається в студії. І у нас на зв'язку, друзі, Людмила Іванівна Конопкіна. Пані Людмило, ми раді вас вітати. Добрий день. Доброго дня, я теж рада вас вітати. Рада всіх бачити. Я хочу подякувати за те, що ви запросили мене прийняти участь у такій чудовій конференції, подякувати Юрію Івановичу Фещенко і, звичайно, усім, хто знаходиться зараз у студії, Олександру Ярославовичу, Сергію Вікторовичу і вас. Шановний ведучий, і я вже бачу Островського Миколу Миколайовича, так також рада його вітати. Ми теж його бачимо, Микола Миколайович, будь ласка, вітаємо всі вас. Всі вітаємо. Дякую. Теж надзвичайно приємно бачити високоповажних вчителів у студії, теж приєднуюсь до всіх компліментів, напевно, більше прекрасної половини, пульмонологія – це все-таки жіноча наука. Жіноча, може, не наука, а жіноче виконання тих наукових, які потужні чоловіки, які презентують чоловічу сильну половину людства в студії в плані наукових якихось стратегій. Дякую. Шановні наші експерти, у мене є кілька запитань від наших глядачів, навколо яких я пропоную влаштувати дійсно обговорення. Знову ж таки, по черзі відповіді, якщо раптом є якісь зауваження, є якийсь коментар у когось з наших експертів, абсолютно ніхто не забороняє сказати, я хочу доповнити чи ще щось, і знову ж таки влаштувати дискусію. Тому що під час дискусії дійсно народжується істина, і я більш ніж впевнений, що нашим глядачам буде цікаве наше обговорення в студії. Тож, перше, ваша експертна думка щодо перспективи використання інгаляційних глюкокортикостероїдів з метою лікування COVID-19. Олександр Ярославович, будь ласка. Дякую. Ну, на мою точку зрения, конечно же, эти препараты имеют право на жизнь и должны использоваться в лечении COVID-19. Причем использоваться на всех этапах развития этого заболевания и в постковидный период. Обоснованием этому является развитие достаточно выраженного воспалительного процесса в бронхиальном дереве, которое сохраняется достаточно длительное время на протяжении 3, 6 и более месяцев. Естественно, что в таком случае эти препараты будут, наверное, одни из наиболее эффективных и должны применяться. Подтверждением того, что они эффективны, острый период заболевания является исследование стоек, которое достаточно убедительно показало, что пациенты, которые применяли в течение 28 дней ингаляционный кортикостероид будезонид, имели более лучшие результаты в течение этого заболевания. У них реже возникали тяжелые изменения, которые требовали неотложной помощи, они реже госпитализировались в стационар, и симптоматика у них прекращалась быстрее. В постковидный период, бесспорно, что эти препараты тоже нужны, потому что мы имеем длительное тлеющее воспаление, которое, еще раз хочу подчеркнуть, продолжается у некоторых пациентов многие месяцы. И в этом случае, конечно же, эти препараты будут эффективны у таких пациентов. Благодарю. Сергей Викторович. Ваша думка стосовно цього? Моя думка співпадає з думкою Олександра Ярославовича, тим більше, що я в своїй доповіді про це частково теж казав. Я думаю, що ми маємо підтримувати у всякому разі ті дані, які існують на даний час, за. Що буде далі? Подивимося. Людмила Іванівна, будь ласка, вам слово. Я вам дуже вдячна. Ви знаєте, я хочу сказати дещо про інше. Звичайно, у нас інколи є думка, яку ми отримуємо від наших фахівців із закордону, і ми, звичайно, цією думкою пишаємося з того, що такі думки з'являються, ми можемо використовувати певні вже наробки і в нашій роботі. Але хочу додати, що ми не лише використовуємо ці думки, і я, звичайно, погоджуюся з тим, що вже сказав і Олександр Ярославович, і Сергій Вікторович, але хочу додати.
Ще у ще на початку жовтня одна моя дисертантка запланувала, ну я разом із дисертанткою запланували ми виконання дисертаційної роботи з приводу, які зміни відбуваються стосовно вентиляційної функції легень у хворих, які вже перенесли COVID-19. І ми вже маємо ті наробки, ми їх обстежували через місяць після виписки з стаціонару, через 2 місяці, через 3 місяці. І ми вже отримали свої особисті певні результати. Я хочу сказати, і пульмонологи мене зараз зрозуміють, про що я кажу. Коли ми виконуємо спірометричне дослідження, вивчаємо вентиляційну функцію легень, то у певної частини пацієнтів ми навіть сумарно не бачимо зниження такого показника, як об'єм форсованого видиху за першу секунду або форсованої життєвої об'ємності легень. Але якщо ми подивимося на саму форму петлі потік об'єм, то ми бачимо інцизуру. Я думаю, ви розумієте, пульмонологи, про що я кажу. І от саме такі когорті хворих ми призначали, до речі, не лише будесонів, а ми призначали і бронходилататори, ми призначали комбінації цих препаратів. І якби ви побачили, які ми маємо гарні результати через 2 місяці після проведення цієї терапії. З приводу цього я хочу сказати, що, мабуть, ми не повинні дивитися на те, що ми можемо пригнічувати імуносупресію, бо імуносупресія і так може бути пригнічена отим вірусом, але ми відновлюємо таку функцію, яку ми не можемо відновити іншими препаратами. З приводу цього ми вже маємо доказову базу, ми вже маємо певні публікації і навіть виступи, і зараз готуємо вже великий аналіз, який будемо подавати вже в журнальній статті, а не лише у тебе. Чому вже маємо свій досвід? Я вам дуже вдячна. Пані Людмило, дякуємо вам за ваш досвід. Микола Миколайович, що ви думаєте? Дякую вам за надану можливість приєднатися до панельної дискусії. Безсумнівно, я підтримую ці ідеї, які ми почули із доповідей високоповажного Олександра Ярославовича і Сергія Вікторовича, які розвинули оці базові посили академіка Фещенка Юрія Івановича на вступі нашого сьогоднішнього захисту. Безсумнівно, мови немає, що інгаляційні кортикостероїди і системні кортикостероїди – це є велика підтримка в епоху втручання в патологічні процеси, спричинені SARS-CoV-2, які розвиваються як коронавірусна хвороба. Я би хотів сказати, що використання кортикостероїдних препаратів, як інгаляційних, так і системних, напевно, бере ще свій початок від 2009-2010 року, від грипу H1N1 штаму Каліфорнія, і ті виклики, з якими стикнулася наша держава тоді, в цю епоху вже грипозного масового ураження пацієнтів і розвитку в них пневмонії. І ще тоді школа академіка Юрія Івановича Фещенка, і дієвість вельмишановного Олександра Ярославовича професора Дзюблика, і школа Дніпра під орудою Тетяни Олексіївної Перцевої, і вінницькі наші колеги під керівництвом професора Мостового Юрія Михайловича, і Харків, і Одеса, і Львів, і всі інші локації нашої держави побачили дієвість даної групи препаратів в боротьбі з тими, скажімо, постпневмонічними наслідками, до яких призводив вірус грипу. Якщо взяти станом на сьогодні SARS-CoV-2 коронавірус, безсумнівно, я би ще раз хотів наголосити, що раннє призначення інгаляційних кортикостероїдів в веденні таких пацієнтів, безсумнівно, буде зменшувати потребу, я би навіть сказав, напевно, не потребу, а перспективу використання в них системних кортикостероїдів в подальшому. Безсумнівно, це скорочує і необхідність госпіталізації, скорочує і тривалість самого лікування. Це дозволяє таким пацієнтам бути менш залежними в перспективі від кисневої підтримки, від потреби інвазивної вентиляції легень, і збільшує їхні шанси навіть в тяжкому перебігу бути живими, знятими з інтубаційної трубки. На це треба зважати, це треба широко використовувати. Тут наукові погляди наших високоповажних гостей в студії абсолютно і безсумнівно, і в Дніпрі, і в Франківську, так, безсумнівно співпадають вже з тим наявним практичним досвідом, яким лікарі оперують, базуючись на досвіді 2009-2010 року, починаючи з березня 2020 року, коли стикнулися з першими випадками тяжкого перебігу пневмонії, вже спричинених новим пандемічним штамом коронавірусу. Дякую.
Микола Миколайович, дякуємо за вашу думку. І Олександр Ярославович частково вже відповів у першому відповіді на перше питання і на друге, але глядачі цікавляться все одно, маю зачитати. Ваша думка на рахунок використання інгаляційних глюкокортикостероїдів в пост-ковід, якщо можна докладніше. Как я уже говорил, эти препараты, конечно же, должны использоваться и в постковидный синдром. Обоснованием этому является наличие воспалительного процесса длительного. И, в общем-то, этой проблемой Институт фтизиатрии и пульмонологии собирается заниматься. Нами будут разрабатываться реабилитационные мероприятия у больных с остаточными изменениями со стороны легких в постковидном периоде. И одним из фрагментов этого исследования будет фрагмент, который посвящен использованию ингаляционных кортикостероидов. И мы очень надеемся, что эти препараты будут давать хорошие положительные результаты у наших пациентов. Благодарю. Дякуємо, Сергій Вікторович. Трудно спорить с Александром Ярославовичем действительно о перспективах использования этих препаратов у больных постковидом. Я думаю, сама логика и жизненная, и медицинская, и наш опыт говорят о том, что действительно они, скорее всего, будут востребованы у таких пациентов и будут полезны. У меня есть, может быть, небольшое количество личных наблюдений практических в этом плане, и я как раз эту мысль и это положение поддерживаю. Людмила Іванівна, ваша думка? Я вам хочу сказати, що ці питання ми теж обговорювали з Тетяною Олексіївною. У нас в нашому досвіді були такі пацієнти, які знаходилися на тривалій кисневій терапії. І ви знаєте, якщо хворий знаходиться, якщо у нього є покази до призначення кисневої терапії, у нього є і покази до призначення глюкокортикостероїдів, так? Системної дії. А тоді, коли вони виписуються із стаціонару, з реанімаційного стаціонару, вони потрапляють до терапевтичного стаціонару. І виникає запитання, як довго ми ще повинні їм призначати системні глюкокортикостероїди? І у нас були такі хворі, звичайно, яким, ну, з різних причин. Ми не могли дуже довго подовжувати, та й не було сенсу, і ми переходили на інгаляційні глюкокортикостероїди. Прекрасні результати. Тому це дійсно це патогенетично обумовлена така терапія. І ми з член-кореспондентом Національної академії медичних наук України Тетяною Олексіївною Перцевою проговорили це між собою. Хоча у нас не було ніякої такої ще, розумієте, бази, з якою ми повинні були б керуватися у своїх діях. Але з точки, з логіки нашого сприйняття патогенезу цієї хвороби, я думаю, що це абсолютно виправдано, і ми отримали прекрасні результати. Дякуємо, Микола Миколайович. Може бути застосований перехід, розумієте, від системної терапії до інгаляційної глюкокортикостероїдної терапії. Дякуємо вам за вашу думку. Дякую. Я би хотів теж приєднатися і сказати наступні речі, що не тільки важко спорити з Олександром Ярославовичем, з Сергієм Вікторовичем, але, напевно, і не потрібно спорити. Так само я абсолютно підтримую думку Людмили Іванівни. І, власне, на цьому хотів наголосити. Чи ваше питання було, чи можна системні кортикостероїди певною мірою, скажімо, замінити інгаляційними? То я би хотів сказати, поєднати так, от зробити той перехід, про який, бачите, автономно. Микола Миколайович, ви так забігаєте наперед трошки. Ми про системні будемо ще говорити, тому що дійсно про системні багато, надзвичайно багато. Дякую. Так. Я хотів, власне, наголосити, продовжити ту думку, яку сказала Людмила Іванівна, значить, і сказати, що поєднати і плавно перейти з інгаляційних на системні в випадку наростання тяжкості перебігу інгаляційних кортикостероїдів при легкій формі коронавірусної хвороби. А потім вже на етапі реабілітації так само зробити сходинку вниз, зробити той крок вниз і, під'єднавши інгаляційні кортикостероїди, зменшити дози системних, оце дійсно ті речі, на які слід закцентувати нашу з вами увагу. Дякую. Щиро дякуємо. От, зокрема, системних стероїдів стосується наступне питання. Глядачі пишуть, зокрема, таке. Чіткі рекомендації по введенню пацієнтів з постковід на даний момент відсутні. Багато лікарів застосовують системні стероїди в постковід. На вашу думку, можливо змінити системні стероїди на інгаляційні? І от, знову ж таки, Олександр Ярославович, з вас починаємо. Дякую.
Конечно, полностью заменить системные кортикостероиды на ингаляционные невозможно. Особенно это касается острого периода заболевания, когда есть абсолютно четкие показания для применения дексаметазона, для применения преднизолона и других системных кортикостероидов. Но продолжительность этой терапии надо минимизировать. И в этом плане, конечно же, помогут нам ингаляционные кортикостероиды. И я согласен с Людмилой Ивановной, Николаем Николаевичем, Сергеем Викторовичем, которые уже отмечали, что действительно ингаляционные кортикостероиды помогут нам сократить период назначения системных кортикостероидов, которые вызывают гораздо больше побочных эффектов, чем ингаляционные формы этих препаратов. И этими вопросами мы, конечно же, будем заниматься. Что касается постковидного синдрома, то тут, конечно, в первую очередь должны использоваться ингаляционные формы глюкокортикостероидов. И опять-таки, пока результатов окончательных и весомых ни у нас, ни в мире получено не было, но такие исследования ведутся во многих странах, и не сомневаюсь, что они дадут положительные результаты. Благодарю. З Олександром Ярославовичем поза кадром спілкувалися на тему, що приходиш до місяць тому просто я захворів, і мама у мене захворіла, такий невеличкий ліричний відступ. І одразу, коли приходиш до сімейного лікаря, він тобі антибіотики, не з'ясувавши, що до чого, і потім системні стероїди. Та. Зокрема, мене проконсультували, що цього робити не потрібно. Тож, дякую за консультацію фахову. Сергій Вікторович, ваша думка. Да, дійсно, ситуація дуже цікава. На жаль, ми з вами не маємо чітких рекомендацій, як переходити з системних кортикостероїдів на інгаляційні, який день, які дозування. Дійсно, можемо ставити питання про такий сходинковий підхід, але чітких критеріїв, звичайно, ми не маємо. Можливо, вони з'являться, точніше, я сподіваюся, що вони з'являться. Можливо, і в нашому інституті раніше, ніж в інших країнах світу. Це було б дуже приємно. Тут ми будемо сподіватися на Олександра Ярославовича, оскільки він цю тему започаткував. І Юрій Іванович, так обов'язково, звичайно. Ну і, можливо, тут ми з вами згадаємо і про монтелукаст натрію. Пам'ятаємо, так, що ми з вами при бронхіальній астмі інколи їх об'єднуємо з метою зниження дози інгаляційних кортикостероїдів. Може, вони і тут якось спрацюють, а нам допоможуть, в тому числі, і зменшити дозування і інгаляційних кортикостероїдів. Тобто тут є дійсно таке широке коло питань, які ми з вами маємо вивчати, але вони, на мій погляд, можуть дати дійсно перспективні дані, які ми з вами потім можемо рекомендувати для наших пацієнтів і нашим колегам, звичайно, для практичного використання. Дякуємо, Людмила Іванівна. Цікавить ваша думка? Я думаю, що ми будемо об'єднувати свої зусилля, і, звичайно, у кожного із нас є свій досвід. Якщо ми його об'єднаємо, то ми зробимо ті рекомендації, якими можуть користуватися, дійсно, як сказав Олександр Ярославович, не лише в Україні, а й за кордоном. Я сподіваюся, що дійсно у нас настільки грамотні спеціалісти, що вони можуть зробити такий документ і досить швидко. Так що я підтримую, будемо працювати. Дякуємо, Микола Миколайович. Дякую. Я дійсно думаю, що пошук є вкрай необхідний дієвих методик, як лікування, так і реабілітації з використанням як системних, так і інгаляційних кортикостероїдів, тої патології, про яку ми сьогодні говоримо. Я більш ніж впевнений, що пошук обов'язково принесе дієвий результат. Я теж думаю, що так як швидко вміє наша національна гордість, наш інститут фтизіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського реагувати на вчасні виклики, така реакція не буде запізнілою і в випадку реабілітації постковідного синдрому. Хочу також підтримати Людмилу Іванівну і сказати, що дійсно разом нас багато, і ми спільними зусиллями обов'язково подолаємо і цей виклик, напрацюємо всі необхідні речі, щоб підтримати якість життя кожного громадянина України, який стикнувся з коронавірусною хворобою. Знаєте, шановні наші експерти, поки ми з вами тут спілкувалися упродовж 20 хвилин, надійшло
нереальна кількість запитань, просто на які ми відповідати можемо ще довго і довго. Знаєте, я що пропоную зробити? Виділити якийсь тиждень вашого часу. І тут, у цій студії, просто, знаєте, як на роботу приходити і відповідати виключно запитання наших глядачів, тому що дійсно дискусія цікава і, знову ж таки, тема викликає багато і запитань, і наші глядачі хочуть знати на них відповіді. Давайте запросимо в Київ і Миколу Миколаївича, Людмилу Іванівну. Я тільки за. Ми готові вас запросити, напевно, в Дніпро і Франківськ. Да, это хорошая идея, но мне кажется, что на часть вопросов больше мы можем ответить и в письменном виде нашим докторам, ну, постараемся максимально полностью ответить на все эти вопросы. Загубили мою идею о встрече. Я рад, что у нас общие мысли по этому. Людмила Ивановна, хотела еще сказать. Такие рекомендации, которые будут называться... Запитання та відповіді. Так, абсолютно можна, точно. Можна видати таку інструкцію. Людмила Іванівна, Микола Миколаївич, ми з вами не прощаємось, тому що попереду ще ваша лекція, ваш матеріал, а Олександр Ярославович, Сергій Вікторович відпочиватимуть вже поступово так потроху. Знову ж таки, я передам від наших глядачів ті слова вдячності вам, тому що дійсно дякують глядачі за відповіді на запитання, за інформацію, яку ви до них сьогодні донесли. Дякую вам. Ми вам теж дякуємо. Ми теж дякуємо вам.